Друзі, всім привіт з Моршина. Сьогодні ми тут з мером Русланом Ільницьким. Доброго дня. Добрий день. Дякую, Руслан, за можливість записати це відео. Чому в Моршині, чому з мером? Більш ніж 75% вакцинованих в Моршинській громаді і 0 госпіталізованих вакцинованих. Серед вакцинованих. Тобто маємо вже реальний досвід і реальний приклад громади і мера здорової людини, як ми кажемо в народі. І хотів би просто задати коротке, чітке питання. Як це вдалося? Які кроки треба було зробити? Може, нас зараз дивляться депутати різних громад, голови різних громад, і ви мотивуєте продовжувати і займатися кампанією вакцинації, аби не закривалися кафе, ресторани, заклади, аби люди не припиняли працювати, аби це не впливало на економіку. І головне, щоб ми зберегли життя і здоров'я людей. Це найосновніше. Будь ласка. Насамперед, радий бачити вас в Моршині. Дуже приємно було сьогодні поспілкуватися. У нас ділова була зустріч, але зараз дуже цікаво поспілкуватися на тему вакцинації, бо останнім часом це найбільша новина, ну не тільки в Моршині. В квітні місяці, якщо ви пригадуєте, в Україні була червона зона, так званий локдаун. І в Моршині, який на левого частку економіка так чи інакше пов'язана з туризмом і з курортом, практично закриті були всі санаторно-курортні, майже всі санаторно-курортні заклади, а отже люди лишилися вдома без роботи. Це, ясна річ, заставила нас шукати якісь нестандартні методи для того, щоб вийти з цієї економічної ситуації. Ну і, звісно, безпека – це понад усе, для того, щоб створити кращі безпечні умови для мешканців і відпочивальників. В квітні місяці, знову ж таки, хотів би нагадати, що у нас був так званий національний план вакцинації, тобто не було допуску тим людям, котрі хочуть вакцинуватися одночасно, бо були пріоритети там літні люди і таке інше. Ми звернули, я особисто звернувся до прем'єр-міністра України листом, де описав цю ситуацію економічно і запропонував власне провести такий пілотний проєкт. Ми там правда кілька моделей пропонував, саме один з тих моделей є зреалізований. Щоб дозволити Моршину одночасно вакцинуватися впродовж короткого часу і таким чином думали про колективний імунітет, коли вакциновано 70% більше. І це безпечне середовище, про яке я говорив. Дякую МОЗу, який підтримував, обласній адміністрації, Міністерство розвитку території, які підтримали цю ідею. І на диво не дуже довго, не дуже бюрократично, але вийшли це постанова, ця доручення прем'єр-міністра. І зрештою, 13 квітня почався цей пілотний проект. Ми буквально... Тобто я нагадаю, квітень місяць, коли вакцин в країні були ще великий дефіцит, звідки вони взялись в Моршині, не впали з неба, не відправились якоюсь космічною гуманітарною допомогою, лист від громади, від голови. І ну, тиск, не тиск, але активна мотивація знизу. Перший крок. Так. Лабораторний центр і координатор Олег Кого безпосередньо займався від імені влади тут щодо постачання цієї вакцини, вона була завжди в доступі. Я до слова хочу, мене часом питають, ну це ж від когось забрали, і чому саме Моршину дали? Так, так. Ну, тому що ми звернулися раз, і напевно, що одна з мотивацій, що Моршин не такий великий міст, у нас всього-навсього 3439 дорослих людей, які, ну, не так багато вакцин від інших міст в той час і забрали. Ми за місяць часу буквально вакцинували 61 людину, і це було одна вакцина до пілотного проєкту, там кілька людей AstraZeneca, а вже за цей період це CoronaVac. А вже до 70 ми не могли дійти, бо є прихильники там іншої вакцини. А ми чекали від травня до 5 липня Pfizer, коли з'явився вже Pfizer, буквально за 10 днів ми досягнули таким чином 70% позначки, таким чином на 15 липня ми вийшли на 70% вакцинованих людей. А як мотивували людей? Інформаційні кампанії, переконання, особистий приклад? Ну, я особисто вакцинувався 7 березня публічно і все висвітлював залишковою, як публічна особа, залишковою дозою вакцини, ще ковішилдом. Вся моя родина і навіть 80-річна мама вакцинувалася добровільно. Вакциновані у нас всі лікарі сімейної практики, причому це теж люди знали про це. У нас, я дякую при нагоді ще раз лікарям моршинським, які не блокували цей процес. Головний лікар особисто вакцинувався, працівники сімейної медицини, тобто були приклади. Дуже ясно, що була інформаційна кампанія, то, що зараз, слава Богу, відбувається вже так повномасштабно в Україні, ми копіювали будь-яку інформацію, яка була на сайті МОЗу,
Ми запросили пана Когута, лабораторного центру, координатора. Він тут у нас на Моршині розказує, як епідеміолог. Ми хотіли все ці авторитетні думки людей фахових почути. Ми зробили бікборди в Моршині. У нас була така виборча кампанія. У нас були намети, у нас були буклети, були волонтери. Я дякую, до речі, бо це не за бюджетні кошти були. Це були спонсорські кошти компанії, яка надає інформаційні послуги нашим лікарям. Вони самі виявили такі бажання допомогти. Ішли в поля на вулиці і говорили з людьми. Це було дуже, дуже важливо, що це йшло від лікарів. Тому, якщо мене, коли мене і ви мене питаєте, що допомогло, ну напевно, організація допомогла в цьому всьому, але економічний чинник, я вертаюся до того, теж був дуже великий, бо люди, крім того, що свідомі там і такі інші, вони все-таки хотіли працювати. Ми зараз на порозі червоної зони. На жаль, ми не маємо гарантій, що до нас приїде так багато вакцинованих двома дозами, бо це вимога Кабміну. Але ми спокійні, бо у нас ще з квітня місяця всі працівники санаторію в першу чергу вакцинувалися. І більшість має вже до 100% працівників. Тобто це теж норма, яка дозволяє працювати. Ми дуже надіємося, що ми ту червону зону перейдемо. Але найголовніше, що люди, на жаль, хворіють. На жаль, у нас на сьогодні вже є 27 хворих, 10 з них вакцинованих. Але жоден хворий не був тривалий час взагалі вакцинований. Одна людина не був госпіталізований. Одна людина госпіталізована, не вакцинована. Тобто вакцинованих ніхто не госпіталізований. Всі амбулаторні хворі, які є там сьогодні 10, вони амбулаторно вдома. Ну, такі більш-менш легкі формі. Черговий приклад, тому що офіційна статистика Міністерства охорони здоров'я, які разом з ЮНІСЕФ проводить дослідження, каже, що більш ніж 95% госпіталізованих, вони не вакциновані навіть однією дозою. І навпаки, якщо ти вакцинований, але захворів, то вдома насморк, кашель, якась слабкість, але не серйозніше. Супер! Ініціатива голови громади, його команди з низів, реакція центральних органів влади на те, щоб забезпечити вакцинами тоді, коли це ще було дефіцитно, з акцентом, що громада декілька тисячна, і це не були особливі умови комусь, за рахунок когось. Інформаційна кампанія з допомогою волонтерів, намети, білборди, каже пан голова, майже виборча кампанія інформаційна. Особистий приклад сімейних лікарів і співпраця, напевно, комунікація вас з ними і обговорення, чому це справді важливо всіх тих, хто може сумнівалися і не хотіли займати такої активної позиції. Ми знаємо, не всі хочуть на себе відповідальність брати. Особливо, коли ще було невідомо, як це все спрацює. Ну і головне розуміння, що життя і здоров'я – це найважливіше. Економіка теж важлива і треба працювати, хочемо працювати і бути здоровими. Дякую дуже за такий приклад. Дякую. Приїжджайте в Моршин, до слова, місто курорт. Вакцинуйтеся і приїжджайте в Моршин. Але приїжджайте тільки вакцинованими. Бажано двома дозами одразу. Ну як одразу. Першою і за певний час другою. До зустрічі в Моршині. І в здорових громадах. Дякую ще раз. Дякую. Па-па.